Про те, яка ситуація в деокупованих містах, розповів командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї окремої бригади територіальної оборони міста Києва Юрій Федоренко в ефірі каналу «Рада». Відновлюється трохи автосполучення, і водночас з тим маю зауважити, що гуманітарна допомога доходить до адресатів, конкретно до тих, хто їх потребує. Тому мирне життя на тих місцях, куди вже не долітає створена артилерія та РСЗО, вже повертається. Як, до прикладу, як Шевченкова, потихеньку цивільне життя повертається. Противник ось тільки має рубильник від постачання електроенергії. Цим скористався, але швиденько наші служби зараз перемикають енергосистему для того, щоб було стало і світло, і водопостачання. А далі до нашого ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Верещук, вітаємо вас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, як вплинула деокупація Харківщини на ситуацію з внутрішньо переміщеними особами? Ну, якщо ми говоримо про кількість тих, хто евакуюється з Харківщини, так, вона збільшилась за останній тиждень. Тобто спочатку, так, коли землі Харківщини були визволені, евакуювалося майже 10 тисяч людей, з них майже 1000 дітей. Так, маємо технічні проблеми в зв'язку з віце-прем'єр-міністром. Пані Ірино, продовжуйте, будь ласка, все гаразд. Так, ми говоримо зараз про те, що людям не варто повертатися, людям не варто поспішати. Я зараз говорю про тих, хто приймає для себе рішення повернутися на щойно звільнені землі. Особливо ми зараз говоримо до людей Куп'янська, так, коли люди здебільшого виїжджають, евакуйовуються, Чкалівська громада, Малинівська громада. Там також небезпечно. Будь ласка, не поспішайте повертатися. Якщо є проблеми і ви не маєте до кого звернутися, зверніться до нас 1548 або до мене в месенджер. Мої соціальні мережі відкриті, люди працюють, вам всім допоможуть. Пані Ірино, ми про 1548 постійно пропагуємо цю лінію, безпосередньо за якою можна отримати всі відповіді на питання для внутрішньопереміщених осіб, але інколи люди кажуть, ми чекаємо по 20 хвилин і не витримуємо. Що ми зараз можемо сказати? Витримуйте, будь ласка, інакше ви не отримаєте відповіді на питання, так? Тому що лінії перевантажені, я правильно розумію? Так, лінії перевантажені, ми запустили чат-бот і робили, у нас на сайті є оголошення, як, власне, зареєструватися в чат-бот. Я кажу, якщо не можете додзвонитись на 1548, дзвоніть до мене особисто, я завжди підніму трубку, завжди відповім в месенджерах, знайду можливість допомогти. Тобто ніхто не залишиться сам. Я, до речі, здивована, що ви в соціальних мережах реагуєте майже на всі владно написані повідомлення, і ви відповідаєте людям. Поясніть, будь ласка, що зараз з соціальними виплатами? Чи немає проблем? І чи знову таки, якщо людина, скажімо, повернеться, попри те, що ви запевняєте, не робіть цього зараз, не поспішайте, повернеться на звільнену територію, але ж не всюди працюють вже банки, не всюди повернулися до роботи соціальні установи. Як правильно безпосередньо налагодити соціальні виплати? Дивіться, усі пенсійні виплати, соціальні виплати нараховувались і є на карткових рахунках. Якщо це Ощадбанк і Приватбанк, вони поволі відновлюють свою інфраструктуру. Якщо це Укрпошта, вони приходять до людей і видають готівкою. Однак у нас діє програма, це пілотний проект, коли ми разом з нашими міжнародними партнерами знайшли гроші для того, аби виплатити кожному, хто на деокупованих територіях, хто пережив окупацію, кожному виплатити готівку, яка так вкрай їм необхідна. До прикладу, на завтра запланована балаклія, сьогодні це Шевченково. Люди, кожна людина, чи дитина, чи маломобільний, безвідносно від віку, статі і так далі, отримують 1200 гривень готівкою відразу на місці від Укрпошти. Ну, а в цілому, наскільки ви бачите, що система виплат вже відновлена для тих, хто був під окупацією, але тепер офіційно українська влада повернулася на ці території? Поволі. До прикладу, пенсійне забезпечення Укрпошта сигналізує, що вже 10 мільйонів готівкових коштів роздали людям. Ми говоримо про готівку. Коли ми говоримо про інші виплати, звичайно, що в цілому це майже 3 мільярда по Харківській області, де окуповані території найбільше зараз страждають від нестачі грошей, від нестачі готівки, але
поволі життя повертається. Я якомога більше тисну, перепрошую за таке слово, на міську владу і на влади ОТГ, тому що саме від них залежить, як швидко будуть складені списки, як швидко буде опрацьовано, так, скільки людей залишилося, кому саме потрібна допомога. Тобто це велика робота, але ми її пройдемо, ми це знаємо і не сумніваємось у цьому. Більша частина території України, пані Ірино, вона не знає, що таке мерзнути і переживати зиму без газу або без дров. От, скажімо, Луганська обласна військова адміністрація заявив Сергій Гайдай, що не буде опалювального сезону, просто нереально відновити всю мережу. Але зараз люди повертаються і вони зустрілися з холодним вереснем, але вони не знають, що таке ночувати і жити при температурі мінус 20. Безпосередньо, знову-таки, ваші рекомендації, в яких місцях однозначно краще не намагатися навіть перезимувати. Бо перші морози, вони людину, яка не звикла, а не звикли ми всі, ми цивілізована Україна, вони здатні лишити безпосередньо безпорадною. Особливо, коли це родини з дітьми. Особливо, коли це родини з маломобільними, з людьми похилого віку, яким буде важко самим перезимувати. Це Донецька область, це Луганська область. Дійсно, це дві області, яким буде дуже важко. Як ви знаєте, Павло Кириленко ще на початку літа звернувся до уряду з проханням ввести обов'язкову евакуацію, що і зробив уряд. І ще з серпня-липня ми вивозимо людей планово. Я ще раз звертаюсь до Донецької області і рекомендую скористатися можливостями, які дала держава, а це безкоштовне транспортування, проживання, харчування, все те для того, щоб ви перезимували. І ще раз рекомендую тим, хто думає повернутися до Луганської області, не робити цього, перезимувати. Тут, на Західній Україні, в центральній частині, разом, а потім уже з весни будемо разом повертатися на звільнені землі. Пані Верещук, але тут тоді постає питання проживання внутрішньо переміщених осіб. Чи вирішене питання розміщення їх в тимчасовому житлі, чи розселено людей з відомчих гуртожитків, що ми спостерігали, літніх баз, до інших місць, де вони зможуть спокійно перезимувати? Цей процес триває. До прикладу, в Харкові ми навпаки домоглися і постановою Кабінету міністрів дозволили розселяти людей, до прикладу, з Куп'янська, з Шевченкова, з Ізюму. Вони не хочуть виїжджати за межі області, і тому ми їм робимо комфортні умови в гуртожитках вищі. Так, є постанова, яка дозволяє це робити. Коли ми говоримо про житло, так званий прихисток, так, програма прихисток, ми розширили коло. Тепер і релігійні організації, і юридичні, і фізичні особи матимуть право на пільгу, не на пільгу, а на компенсацію, яку дає держава, якщо прихистили ВПО. Також ми збільшили суму таких виплат від держави. Це 900 гривень, було 450 на одну особу, тепер 900 гривень, бо знаємо, що йде зима, збільшаться платіжки. Очевидно, треба про це теж подбати. Ми зробили також все, щоб субсидію, яку люди отримують, не нараховувався цей дохід, оцих 900 гривень і інші компенсації, які виплачує держава. Тобто все зробили для того, щоб людей знову ж таки приймали в свої домівки, розселяли, а решта будемо забезпечувати через соціальну інфраструктуру. Школи, садочки, які не задіяні в процесі навчання. Невеличке уточнення, пані Ірино, коли ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб, про цю компенсацію, якщо родина з внутрішньопереміщених осіб приїжджає до свого родича, скажімо, з Нової Каховки до Києва, родичам не нараховується компенсація, якщо це, скажімо, дядя, двоюрідний брат? Нараховується. Немає різниці, родич, не родич, так? Якщо подали дані і є свідчення, і є факт, що ВПО проживає, це ж довідка ВПО, так, виплати, все, нараховується. Просто у мене є конкретна родина, я з конкретного прикладу кажу, їм сказали, ви приїхали до свого родича, до свого дяді, тому не розраховуйте на компенсацію, ані він, дайте ані ви. Дайте мені цю конкретну родину, ми допоможемо. Я дякую вам, пані Ірино. І скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про те, що готові розселяти, не дати зимувати донеччанам на Донеччині, луганчанам на Луганщині, про кількість, яку йдеться місць у гуртожитках і у таких тимчасових місцях для прихистку? Я не почула питання. Ви запитуєте, скільки місць ми розраховуємо? Оскільки на зараз ми готові, звертаючись до людей з Донбасу, яким не даємо зараз там можливості зимувати і кажемо, не зимуйте, тому що буде дуже холодно. Про скільки місць йдеться, щоб люди знали? Це кілька сотень, кілька десятків, тисяч? Сім.
Всім абсолютно. Хто хоче поїхати, так. Ми для того працювали попередніх 4 місяці, щоб всі, хто захочуть виїхати, знайшли прихисток тут, на території, де безпечніше і комфортніше буде провести зиму. Пані Верещук, ну і останнє уточнення. За даними соціологічного дослідження в Польщі, понад 60% українців, які там перебувають, планують повернутися на батьківщину. Чи помітна вже зворотня міграція українських біженців? Помітна. Щодня система ГАРД фіксує, що тих, хто заїжджає в Україну, більше, ніж тих, хто планує виїхати. І очевидно, що люди хочуть повернутися, однак я знову ж таки рекомендую перечекати зиму. Я знаю, що у Польщі зараз розглядається питання, і я нещодавно була у Жешові, ви, можливо, бачили, як співголова міжурядової комісії україно-польської. Власне, ми обговорювали питання, щоб людей не обтяжували подвійним оподаткуванням, коли людина більше 183 днів проживає на території Польщі. Відтермінувати такі введення і дати можливість українцям перезимувати і не платити податки на українській території і на польській. Мене почули, я ще раз сподіваюся, що невдовзі ці питання будуть вирішені. Зрозумів, пані Ірино, спасибі вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань тимчасово окупованих територій України, була з нами на зв'язку.